Вітаю, глядачі телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У 76 жителів Монастириського району підтвердили коронавірус. Серед них міський голова Монастириськів. Тернополянки Анастасія Нагорна та Софія Барвінська тиждень волонтерять в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги. Художник Рустам Давлетов під час карантину на своєму балконі в центрі Тернополя організував виставку картин. У 76 жителів Монастириського району підтвердили коронавірус. Із них 21 медик Монастириської районної лікарні та 10 лікарів сімейної медицини. Про це повідомив заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. За його словами, на сьогодні є близько 200 контактних осіб, яким необхідно провести тести в лабораторії. Для цього в Монастириській лікарні не вистачає пробірок. 100 пробірок лікарня отримала від обласного управління охорони здоров'я, каже Павло Дронь. Впродовж вчорашнього дня до нас поступило 100 захисних костюмів, 180 респіраторів, 500 масок, 100 пробірок, 1000 рукавиць. Сьогодні штативи для інфузій, білизна для лікарні, 200 тестів ще отримали. Вони були від обласного лабораторного центру та від обласного управління охорони здоров'я. Ми ще закупили 8 балонів, а також отримали від місцевих підприємців продукти харчування для лікарів та для медперсоналу та хворих, а також білизна теж від наших підприємців. Найбільше інфікованих у місті Монастириська – 44 людини. Захворів і голова Монастириської міської ради Андрій Старух. Про це він сам повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Сьогодні Андрій Старух підтвердив цю інформацію нашим кореспондентам. Голова міськради перебуває на самоізоляції вдома. Каже, почувається добре, симптомів немає. Також Андрій Старух розповів, як міг заразитися та чому вирішив перевіритися на коронавірус. Стан стабільний, 36,5, 36,4, 36,6, така температура. Я маю багато контактів, в силу специфіки роботи я не можу піти на карантин. Треба забезпечити життєдіяльність громади і також шукати різні речі, пов'язані з медициною, з охороною здоров'я. І коли я передавав костюми захисні нашим лікарям, один з лікарів реагував, що я часто буваю, маю великий обсяг спілкування, каже, мені було б доречно перевіритись. Ну, ми були заступником міського голови, пішли перевірились, в мене виявили, в нього ні. 18 осіб лікують у Монастириській райлікарні. Троє із них у важкому стані, повідомила виконувачка обов'язків головного лікаря медзакладу Стефанія Підгірна. Троє знаходяться у реанімації, один на концентраторі кисню і двоє на ЧВЛ. Періодично підключаємо концентратор кисню, періодично ЧВЛ. Всі остальні середньої важкості. Лікування проводиться симптоматично, плюс противовірусні препарати. Жарознижуючі препарати, антибіотикотерапія, вітамінотерапія. За словами Стефанії Підгірної, в лікарні зараз достатньо масок і рукавиць. Є 120 захисних костюмів. Також у лікарню замовили 2 апарати штучної вентиляції легень. Зараз вони мають один, каже Стефанія Підгірна. За її словами, цих 2 апарати коштують 1 мільйон 480 тисяч гривень. З них 700 тисяч гривень виділили з бюджету Монастириської громади, 900 тисяч гривень зібрали жителі Монастириськів. Сім'ю з 5 осіб з Козови, в якої підтвердили COVID-19, госпіталізували до тернопільських лікувальних закладів, розповів головний лікар Козівської районної лікарні Богдан Маркевич. За його словами, 2 жінки знаходяться в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги. Чоловік із 2 дітьми в інфекційному відділенні міської дитячої лікарні. Першою із симптомами до сімейного лікаря звернулася 72-річна жінка. Медики з'ясували, що ймовірним джерелом зараження родини став член сім'ї, який повернувся з Польщі, каже Богдан Маркевич. За словами завідувачки відділу обласного лабораторного центру Світлани Маціпури, епідеміологи встановили близько 20 контактних осіб цієї родини. Зараз вони на самоізоляції під наглядом сімейного лікаря. 6 дітей з коронавірусом лікують в інфекційному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні, розповіла завідувачка інфекційного відділення міської дитячої лікарні Ольга Дивоняк. За її словами, також у медзакладі перебувають 4 дорослих. Ольга Дивоняк розповіла про стан пацієнтів.
Станом на 15-ту годину, 1 квітня 2020 року, в інфекційному відділенні Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні знаходиться 10 лабораторно підтверджених випадків ковід-інфекції у дітей і дорослих. З них 4 дорослих і 6 дітей. Стан всіх дорослих відносно задовільний, клінічних ознак ковід-інфекції немає у дорослих. Стан дітей, які знаходяться у відділенні, троє відносно задовільний, вони очікують виписки. І стан 3 дітей середньо-тяжкий з позитивною динамікою від поступлення. На сьогоднішній день переведена дитина з реанімаційного відділення, в якої діагностована пневмонія на фоні ковід-інфекції. Її стан на час переводу середньо-тяжкий, буде продовжене протокольне лікування хвороби. У Бережанській районній лікарні зараз лікується один хворий на коронавірус. Чоловікові 24 роки, він тернополянин. Про це розповів заступник міського голови Бережан Олег Захарків. За його словами, стан чоловіка стабільний. Олег Захарків також розповів, що з ним контактували 4 осіб. 29 березня до Бережанського психоневрологічного будинку-інтернату прибув його мешканець з міста Тернополя 1995 року народження. Його перевіз родич на автомашині. Медичні працівники цієї установи одразу поміряли температуру цього чоловіка, і вона виявилася вище норми. Його було доставлено до інфекційного відділення Бережанської центральної районної лікарні, де взято матеріал для визначення його на коронавірусну інфекцію. У понеділок, 30 березня, о 21:00 годин, ми отримали інформацію про підтвердження зараження його на коронавірусну інфекцію COVID-19. Було терміново скликано засідання оперативного штабу, де було доручено директору Бережанського психоневрологічного будинку-інтернату забезпечити закритий режим роботи. Сьогодні інфікований знаходиться в інфекційному відділенні Бережанської центральної районної лікарні. Медики, які контактують з ним, забезпечені усім необхідним. Стан хворого є стабільний. Для медиків здійснено, організовано відповідний побут та забезпечено харчування. Центр медико-первинної допомоги сьогодні спільно із правоохоронними органами здійснює постійний контроль за дотриманням умов самоізоляції осіб, які контактували з інфікованим. Вивчаємо сьогодні питання придбання апарату штучної вентиляції легень. За словами Олега Захарківа, в Бережанській районній лікарні є 4 апарати штучної вентиляції легень. З бюджету Бережанської громади на лікування хворих на коронавірус і потреби медиків та лікарні виділили 500 000 гривень, каже Олег Захарків. Також з бюджету Бережанського району, Саранчуківської та Нараївської громад Бережанщини виділили 220 тисяч гривень на потреби районної лікарні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19-ту годину на коронавірус захворіли 883 225 людей в 180 країнах світу. Видужали 185 477 людей, померли 44 216 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії, 105 792 людини. Там видужали 15 729 осіб, померли 12 428 людей. В Україні 669 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 17 летальних, 10 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Києві – 134 людини, в Чернівецькій області – 104 та Тернопільській – 98. Найменше – у Закарпатській, Харківській та Херсонській областях – по одному випадку. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах. 76 випадків у Монастириському, 11 у Заліщицькому, 5 у Козівському, 2 в Кременецькому, 1 у Тернопільському, 1 в Бережанському та 2 випадки в місті Тернопіль. Двадцятисемирічна лікарка-стоматолог Анастасія Нагорна та 19-річна студентка Словацького університету Софія Барвінська тиждень волонтерять в інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Вони дезінфікують палати та прибирають у відділенні. З ними поспілкувалася наша кореспондентка Світлана Лазорик. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Щоранку о 9 годині сюди приходять 27-річна лікарка-стоматолог Анастасія Нагорна та 19-річна студентка Софія Барвінська. Дівчата-волонтерки. Вони допомагають медикам. Сьогодні вони працювали в лікарні до 13-ї години.
проводимо заходи по забезпеченню дезінфекції і асептичні заходи в лікарні. Це є прибирання приміщень, різна така підготовка палат до можливого прийому хворих, повністю, щоб лікарня була готова до можливого напливу хворих. Ну, іноді це займає до півдня, іноді ми виходимо на декілька годин, залежно від того, яку нам дають роботу там старші медсестри, які нас координують. Дівчата кажуть, що про волонтерство під час карантину дізналися із соціальних мереж. Я дізналася про потребу в волонтерах ще на початку епідемії, ще коли в Тернопільській області не було жодного хворого. Я подала відомості про себе, що в мене є медична освіта. І пізніше вже зі мною зв'язалися, це буквально трохи більше, ніж тиждень тому було, і сказали, що перша лікарня потребує такої допомоги, чи можу я працювати в лікарні. Я тоді погодилася і таким чином потрапила на цю роботу. Молодіжна міська рада в своєму профілі в історії в інстаграмі викинула посилання на те, що міська рада шукає волонтерів в лікарні, на логістику, тобто на різні такі потрібні посади. От і зголосилася. В принципі, важко сидіти вдома, коли знаєш, що потрібна допомога. Волонтерки кажуть, що не бояться заразитися коронавірусом у лікарні, оскільки у медичному закладі дотримуються усіх рекомендованих заходів безпеки. Ми одягаємо спочатку свій одяг медичний, в який передягаємося вже безпосередньо в лікарні. Потім нам дають халат змінний, який ми надягаємо ще зверху на це. Маска, шапочка, рукавички. Тобто повністю ми в безпеці, і якщо ми будемо дбати про себе, то нічого страшного не станеться. З хворими в лікарні ми безпосередньо не контактуємо взагалі ніяким чином. Тобто з ними контактують тільки лікарі, які вдягають повністю весь біологічний захист, який повинен бути. От тому на рахунок того, чи можемо ми заразитись, то ми на рахунок того не переживаємо. Коли дівчата повідомили рідних, що хочуть допомагати медикам, то вони їх підтримали, каже Анастасія Нагорна. Звичайно, з побажанням максимально тримати себе в безпеці. Мама теж лікар, і вона розуміє, що такі люди потрібні. Вона вже давно змирилася з тим, що мені хочеться кудись йти і щось робити, а не сидіти на місці. Бабуся, звичайно, переживає, боїться, але вона теж розуміє, чому я це роблю і навіщо це. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі зареєстрували 250 волонтерів, з них 15 мають медичну освіту, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Під час карантину тернопільський художник Рустам Давлетов на своєму балконі організовує виставку картин. Щодня виставляє одну роботу. Яке полотно виставив сьогодні, бачила Діана Ярошенко. Це балкон тернопільського художника Рустама Давлетова на вулиці Руській. Він виносить на балкон картину «Вечірня». Рустам Давлетов пише картини з 2012-го. Картини, які за цей час написав, каже художник, показуватиме на балконі під час карантину. Ідея сама прийшла, коли нам оголосили про продовження карантину. Я подивився, це приблизно десь на 30 днів. Зараз в наявності є моїх авторських робіт, приблизно 30 штук, і просто провелася аналогія, думаю, ну, треба розбавити, щось робити для сторінки, яку веду в Фейсбуці, в Інстаграмі, щось додати хорошого, і от вирішив кожен день виставляти картину на балкон, так, щоб могли подивитися користувачі інтернету. Це не для користувачів людей, які на вулиці, але вже були фотографії, світлини з будинку навпроти, які дійсно бачили цю картину. Рустам Давлетов розповів про свою творчу техніку та жанр. Переважно роботи там представлені всі олійними фарбами на бавовні. На початку я вважав, як і всі, напевно, аматори, вважав, що олійні фарби – це є благородний матеріал. Потім звикся до акрилу і, в принципі, на даний момент переважно картини малюю акриловими фарбами. Я б не сказав, що це щось таке виділене. Там є і мої фантазії, є реалізм, є
більш такий до імпресіонізму, одним словом, такий легесенький, ненавязчивий, зрозумілий для всіх користувачів. Першу картину, яку виставив на балкон, малював близько 2 годин. Художник каже, вона йому приснилась. А саме першу картину, яку я презентував на балконі, це була ось ця робота. Дана картина дуже символічна до теперішнього навіть часу. І саме ця картина була головною картиною виставки, яку я зробив у 2014 році. Картина називається «Віра в себе». Символізм даної картини тут зображена, наприклад, матір, яка опустила руки, дуже важкі часи, ті хмари, це означає ці наші проблеми, які сповнені в нашому житті. І мама опустила руки, а дитина до неї звертається, що не опускай руки, в тебе є для кого жити. Завтра на балконі буде картина «Берегиня», каже Рустам Давлетов. Зміст даної картини. Тут зображена ніби невимушена просто корови, які лежать на березі річки, подалі село. Чому картина називається «Берегиня»? Тому що корова – це є берегиня села. Це є така аналогія. Але якщо придивитися, білі плями на корові формують тіло жінки. І якщо так побачити все в образі, жінка – це берегиня родини. Отже, ця картина така має під свій підсвідомий зміст, і мені от дуже подобається саме виражати такі емоції. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Рустам Давлетов за фахом економіст. Створив власну арт-студію, в ній проводить майстер-класи. Його перша персональна виставка «Повір у себе» відбулася в 2014 році. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.